росте дерево, жінка росте. У гілках жінки цієї різнобарвні пташки, у гілках жінки цієї маленькі діти. Бавляться у пташок, космонавтів, льотчиків, просто сидять, листя зелене тріпуче, росте. Вона лежить у мене на плечі, нехай лежить волосся, і неначе коріння у моє вухо. Десь там усередині проросло, вкоренилось, переплилося із мозком моїм. Важко тепер збагнути, де мозок, а де волосся її. Не підіймайся, лежи на моєму плечі, рости. Вона росте з вуха до гори ногами, її волосся корені, засмаглі п'ятки, приваблюють пташок і космонавтів. Вони сідають на її засмаглі п'яти, влазять з рельотів, виходять із космічних кораблів, стоять і дивляться у далечінь, туди і кудись, і палять сигарети, в задумі випускаючи дим ротом. Коли вона була маленьким прутиком, я посадив її собі у вухо, принісши серпу вербочку. Вона гілки пустила, вкоренилась, уперлася ногами в синє небо і підняла його. І так тримає, нехай тримає вербочка моя. З верби плету кошики і продаю на базарі. Не треба далеко ходити, усе при мені. З вуха ростеш ти, коли запитають, що за верба росте з вуха. Жінка, скажу, дружина. Глибокі дупла у твоєму стовбурі, домівки для наших дітей, прудких білих, крудих із твухтами пухнастими довгими. Візьму горіхів кошик, поцокую горіх об горіх. Прибіжать мої білки, розберуть горіх і сядуть тобі на гілки, і будуть весело сміючись гризти горішки. Що не з'їдять, заховають по дуплах. І коли, коли ти кудись підеш, будеш молодіно так торохкотіти, не наче брязкавця. Так. Вночі хтось повісився на твоїй нозі. Можливо, комусь не вистачило любові, можливо, хтось заблукав у лісі і втомився від пошуків людського житла. Але це лише павучок маленький. На павутинці вітром його занесли сюди. Він висить у сріблі ранкових роз. Тріпоче на вітрі. Весь як книжку. Тепер ми будемо читати поетів «Стріляного відродження».